Маруся роздає, хто може знати. Ісус мій ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. Ангел стоїть, траситься, осел смутно паситься. Пастирі кречуть, плоті Бога бачуть. Тут же. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трасеться, осел смутно пасеться. Пастирі кречуть, плоті Бога бачуть. Тут же. Йосиф старенький, колише дитятко, люля-желюля й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, траситься, осел смутно паситься. Пастирі кречуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же.